В тому році ми з вами з активістами Жорнівки і з родинами Небесної Сотні, і взагалі з активістами із Києва приїжджали, заснували тут, започаткували дендропарк імені Героя Небесної Сотні Віталія Васильцова. Він при житті мріяв, щоб він зробив дендропарк, але не судилося, 18 лютого 2014 року його підступно вбили в спину, коли він бородив Михайлівський в Златоверхій. Ось, ну, мрії збуваються, і ми дуже задоволені, що нам вдалося. Дендропарк молодий, тут 5 з половиною гектарів такого красивого вже готового лісу, то все, і там червонокніжні чаплі живуть, і взагалі там дуже круто. Хто приїде, побачить, 5 з половиною гектарів лісу, це дендропарк Віталія Васильцова. Все туди, біля церкви, і все. Значить, ми працювали напружено майже рік. І нам вдалося зробити пам'ятник на честь Героїв Небесної Сотні і особисто Віталію Васильцову. Тут ви бачите зараз тільки фундамент. От тут стеклочки ми такі побудовували. Це начебто сльози. Їх помиємо ще. Зробили на тому тижні. Десь днів за 10 привеземо пам'ятник, який готовий роботи скульптора Бориса Данилюка ось, з Воронківська, і встановимо. Десь він буде, ну приблизно я показую, от такого розміру, велике таке вічне полум'я кам'яне. Ось, я вас запрошую 29 вересня цього року, 2018-го, приїхати, пришкандибати, приїхати на лісопедах, на своїх машинах. Буде свято, батюшка з цієї церкви буде освячувати пам'ятник, буде родина Віталія Васильцова, сподіваюся, родини Небесної Сотні. Я, до речі, всіх запрошую з України, із Чернівців, із городків, із Луцька, звідки хто зможе, хто буде мати бажання. Але я запрошую активістів, запрошую небайдуших людей, запрошую майданівців, воїнів АТО. От, бачите? Це запрошення. Це якраз запрошення. Приїхати 29-го. Ми відкриємо урочисто дітки Віталіка Васильцова, Іванка і Даринка. Думаю, знімуть з цього пам'ятника тканину. І ми всі побачимо черговий пам'ятник Небесної Сотні, який знову таки ствердить цю українську землю. Зараз стоїть острий вопрос о тому, щоб перейменування дендропарка дійсного. Надо собрать сессию районной рады, потом мы будем обращаться при необходимости в областную раду, для того, чтобы этот парк, который сегодня, ну, дендропарк, он носил имя Виталия Васильцова. Виталий Васильцов был застрелен снайпером на Майдане. Сам он по своей жизни как раз был таким человеком, который занимался садоводством, выращивал такие вот, ну, прекрасные декоративные растения, делал гармонию. Здесь его, о нем хорошо все отзываются. Человек, который был настоящим активистом, отдал свою жизнь за вольную, независимую нашу страну. И то, что 29 числа здесь произойдет, будет здесь установлен памятник, я тоже пользуюсь случаем, приглашаю каждого человека, каждого смотрящего сейчас. Друзья, приходите обязательно, если есть возможность, на машинах приезжайте. 29 числа будет открытие памятника Васильцова. И параллельно же мы, действующий дендропарк, будем ходатайствовать. И это будет дендропарк имени Васильцова.